50 самоцвітів. З нагоди 50-річного ювілею фестивалю театрального мистецтва «Вересневі самоцвіти» колектив бібліотеки Чижевського започаткував тематичний онлайн-проєкт про людей, які стояли біля витоків та розвивали театральне свято. Олесь Гончар, Віктор Погрібний, Людмила Забіляста і ще 47 творців вересневих самоцвітів. Колектив книгозбірні впевнений, поціновувачі театрального мистецтва мають дізнатися про своїх героїв більше. Наповненість слайдів, фото митця, коротка біографія, інформація про внесок установлення фестивалю і, власне, його відгук про вересневі самоцвіти. Цей проєкт, він живий, є люди, які залишилися, які на сьогодні підтримують розвиток театрального мистецтва. І ми сподіваємося, що в рамках фестивалю ми знайдемо місце для того, щоб презентувати цей проєкт, зустрітися саме з цими людьми воочію, побачити їх в стінах нашої бібліотеки і на хуторі Надії, для того, щоб вони могли іще раз відчути, наскільки їм близька ця тематика і наскільки вони люблять свій край і готові його підтримувати. Переглянути вже сформовані історії можна на сайті бібліотеки Чижевського, а презентують повністю готовий проєкт напередодні старту вересневих самоцвітів.